Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. У селі Бокиївка Волочиського району представники двох конфесій – Української православної церкви, Київського і Московського патріархату – на сході села ділили храм. Зведена 10 років тому за кошти меценатів і жителів села, церква нині зачинена. Як розповідає жителька Бокиївки Ірина Гаврилюк, 5 разів на рік відчиняють двері храму для літургії ті місцеві віряни, що у відданні Московського патріархату. У них же і ключі від цього храму, підтверджує духовний наставник цих прихожан отець Олександр. Поруч у сільському клубі, в музеї бойової слави, проходять благослужіння українською мовою. У подробицях конфлікту розбиралася Ірина Аріон. Над півсотні вірян із 340 жителів Бокіївки Волочиського району прийшли на схід села, аби поговорити про статус місцевого храму. Жителька села Лілія Забурмеха каже, зводили його усією місцевою громадою з 2003 року. І з коштами допомогли меценати. Нині, переконує Лілія Забурмеха, храм розвалюється. Стоїть вона і розвалюється. Навіть тих сходів і то немає, коло тої церкви. 4 чоловіки ходить туди, до церкви. Батюшка Олександр приїжджає 5 разів на рік в церкву. Більше не приїжджає. Дядь Вася, так, більше не приїжджає. І нас не пускають до церкви. Жодних документів на культову споруду у громади немає, каже староста села Володимир Сніцар. Документів на церкву немає ні як Московського патріархату, і так само Київського патріархату немає церкви. Ні документів немає ніяких. На цю будівлю. Ні землі немає, нічого. Та церква, вона просто в воздусі, в повітрі висить. За словами Володимира Сніцара, у 2002 році землю під будівництво храму виділили рішенням сільської ради. Підтвердив це й отець Олександр, духовний наставник тутешніх вірян Української православної церкви, що у відданні Московського патріархату. Саме у його парафіян ключі від Бокиївського храму, який є одним з 6 приходів настоятеля. Священник показує документи на землю, видані сільською радою. Є рішення про виділення земельної ділянки саме релігійній громаді села Бокиївка Української православної церкви у розмірі 80, так розумію, сотих. Далі є архівний витяг, який якраз в повному обсязі рішення тоді ще сільської ради 2002 роком роз'яснює, так, хто звертався. Звертався на той час мій покійний батько, який тоді обслуговував дану парафію. Податкову декларацію за землю, як розповів отець Олександр, релігійна громада, яку перереєстрували минулого року, ще не подавала. Власники чи орендарі земельних ділянок, на яких розташовані культові споруди, мають пільги, каже головний ревізор, інспектор державної фіскальної служби області Тетяна Папуніцька. Релігійні організації не сплачують земельний податок, але в обов'язковому порядку вони повинні звітувати до податкових органів. Якщо керівники організації цього не виконують, то накладається штраф в розмірі перший раз 170 гривень за таке неподання, а наступні рази, якщо воно повторюється на протязі року, по 1020 гривень за кожне таке неподання. Нині храм зачинено. Як стверджує жителька Бокіївки Ірина Гаврилюк, богослужіння старослов'янською мовою тут відбувається 5 разів на рік. Священник Олександр Герасимчук стверджує, править на всі великі свята. Василь Мельник – один із тих, хто належить до прихожан цього православного храму, який підпорядковується Московському патріархату. По церковних канонах, то я на правильній позиції, бо я в церкві матері, а то вважається поки що розкольник. Поруч в сільському клубі в музеї бойової слави богослужіння відправляють українською мовою, каже священник Володимир Бих, котрий представляє у селі Українську православну церкву Київського патріархату. На сьогоднішній день майже 99% жителів села – це є Українська православна церква Київського патріархату. Хмельниччина – одна з небагатьох областей, де міжконфесійні конфлікти вдається розв'язати мирним шляхом, каже завідувачка сектором національностей та релігії Олена Западенко. За її словами, про ситуацію у Бокиївці знають. Звернень від релігійних громад села Бокиївка не було взагалі до нас, до управління, ні до адміністрації, ніхто не звертався. Управління культури, національностей, релігії та туризму як орган державної влади відповідно чинного законодавства України не має права втручання у справи релігійних громад. Нині на Хмельниччині діє 41 релігійна конфесія. Ірина Аріон, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр. 34-річним військовим Павлом Королем сьогодні попрощалися у Волочиську, звідки він родом. Чоловік служив у 24-й окремій механізованій бригаді. Загинув 20 квітня на Світлодарській дузі під час виконання бойового завдання. Попрощалися з Павлом Королем на центральній площі Волочиська. Вшанувати військового прийшли рідні, побратими, колеги та друзі. Сусід Павла Короля Юрій Іванов каже, чоловік був хорошим товаришем. Я сусід з Павлом, проживали в одному під'їзді, дуже був хороший товариш, надійний, любив поспілкуватися, дуже був хорошою людиною і
дуже шкода, що втрачаємо товаришів, захисників України. Нехай пам'ять про Павла буде вічною. Павло Король служив у 24-й окремій механізованій бригаді, яка дислокується у Яворові, під Львовом. Перший військовий контракт зі Збройними силами підписав у 2014 році. 16 квітня цього року у нього закінчився його термін. Як розповів голова громадської організації «Учасники антитерористичної операції з Хмельниччини» Сергій Чиш, Павло вирішив продовжити службу і підписав нову угоду. 20 квітня під час виконання бойового завдання боєць загинув. Я знаю одне, поки є такі, як ти, ми були як нація. Ми будемо як держава, і будемо ми в меншості, неважливо, але ми є, були і будемо. Я особисто не в курсі обставин загибелі, але знаю, напевно, що не дарма. 34-річний Павло Король не був одружений. У нього залишилися мати та старший брат. Поховали бійця на центральному міському кладовищі. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом травмування жінки, яка випала із маршрутного таксі в обласному центрі. Про це повідомила речник відділу поліції міста Хмельницького Світлана Свідерська. Нагадаю, в суботу на зупинці Героїв Чорнобиля маршрутне таксі під номером 46 розпочало рух, після чого двері аварійного виходу, що знаходяться позаду машини, відчинилися і звідти випала хмельничанка 1967 року народження. У неї діагностували відкритий вивих кісток правого передпліччя в ліктьовому суглобі, повідомив лікар-травматолог Хмельницької міської лікарні Михайло Статнік. За словами Світлани Свідерської, слідчі мають з'ясувати, за яких саме обставин жінка випала з транспортного засобу, чи були в салоні стоячі пасажири і чи був справним аварійний вихід. На даний час відомості внесені до ЄРДР за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху передбачає собою або ж громадські роботи, або штраф, або ж позбавлення волі до 3 років. Наразі триває ще досудове розслідування, з'ясовують всі обставини, призначено ряд експертиз, після чого буде якби винесено вже по справі і передано до суду. Тем фінал фестивалю екологічної творчості «Свіжий вітер» відбувся сьогодні в обласному центрі. Участь у ньому взяли команди з 25 загальноосвітніх навчальних закладів Хмельницького. Про це повідомила заступник начальника управління молоді та спорту міської ради Олена Мандій. Учасники змагалися у 3 номінаціях – екопроект, екопісня та екомода. Детальніше про підсумки фестивалю розповість моя колега Наталія Сідова у підсумковому випуску новин. За вихід до фіналу міжнародного танцювального батлу змагаються працівники Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Це будуть 5 світові змагання за звання кращих танцюристів поміж музейників. Цьогоріч у них беруть участь 48 музеїв із 14 країн світу, каже директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба. Переможців обиратимуть шляхом інтернет-голосування. Воно розпочалося сьогодні та триватиме добу. На Хмельниччині визначили переможців 2-го етапу Кубка області зі спортивного орієнтування серед учнівської молоді. Змагання відбулися у селі Стувчинці Хмельницького району. Участь у них взяли 127 школярів краю у складі 13 команд. Як повідомила головний суддя змагань Олександра Пукас, цьогоріч орієнтувальники долали дистанції від 3 до 5 кілометрів по місцевості, де майже не було лісу. Переможців визначали у 3 вікових категоріях, окремо серед хлопців та дівчат. У командній першості на 2-му етапі найспритнішими стали спортсмени Хмельницького району. 3-й етап змагань відбудеться 17 травня у селі Черче на Чемеровеччині, каже Олександра Пукас. 160 спортсменів віком від 10 до 16 років змагалися на чемпіонаті області з рукопашного бою. Програма чемпіонату – демонстрація прийомів самозахисту від супротивника зі зброєю та без неї, ката-комплекс технічних вправ та поєдинки з рукопашного бою за правилами легкого і дозованого контактів. Перед цим учасники проходили кваліфікаційний етап, каже суддя національної категорії, секретар змагань Олена Осідлевич. Його результати також братимуть до уваги при формуванні збірної області для участі в чемпіонаті України. Незабаром пройде в місті Києві чемпіонат України з рукопашного бою в Пущі Водиці. І саме в цей період майже у всіх областях України
проводяться відбіркові чемпіонати. У Пущі-Водиці зустрінуться спортсмени категорії від 10 до 17 років. І тому нашою ціллю сьогоднішнього чемпіонату є також відібрати кращих спортсменів цих вікових категорій і кожен в своїй ваговій категорії. Це всі новини на цю годину. Побачимось!